Сьогодні у Чернігівській області день жалоби через загибель в шокуючій аварії 13 людей. Ще 7 постраждалих досі в лікарнях. Поки не ідентифікували тіло однієї жертви, повідомили в агентстві УНІАН. Серед загиблих – молода пара. Хлопець з дівчиною планували одружитися. За попередню інформацію, їхали до Чернігова знайомитися з батьками. Також у ДТП загинула вчителька місцевої школи та її 19-річна донька. Нагадаю, вчора близько 8 години ранку поблизу селища Брусилів Чернігівської області вантажівка зіткнулась з маршруткою.